От у мене просто таке цікаве питання. Вашу кафедру заснувала людина, яку я дуже добре знаю. Це професор Сергій Павлович Лавренюк. Так. І знаєте, я Сергія Павловича пам'ятаю, ну, брехати не буду, для мене це був шок суперінтелігентної людини. Значить, я ніколи в житті не думав, ну от він був секретарем партійної організації певний період, коли я поступив на факультет. І я про нього як, ну як скажемо, як зараз там кажуть комуняки, чи як зовут, я про нього не чув поганого слова. В моїй школі, де я вчився, його дружина працювала, працювала в 79. Знаєте, і це, і його дружина, це, вона мене не вчила, мене вчили інші вчителі, так? Там, вона просто інші роки мала. І це була дуже інтелігентна людина, розумієте? І от про Сергія Павловича, я от, ну, як то кажуть, хоч ти не встані придумати щось про нього. Знаєте, і от я не чув про нього поганих слів. Тобто я чув погані слова про нього тих людей, з якими я не хочу говорити. Так, насправді це дуже дорога для мене людина, бо після того, як не стало зі мною Остапича, він очолив кафедру диференціального рівняння, і я почав працювати під його керівництвом. Ну, правильно, наскільки коректна людина, ну, такі люди попадаються дуже рідко, і він також, він виходить з якогось села, хутора навіть на Рівненщині десь, але наскільки інтелект мав, і він заснував цю кафедру, він один із перших побачив, що на чистій математиці, на фундаментальній математиці Мехмат не може розвиватися, і він проаналізував дуже багато навчальних програм різних університетів. Тому що він, будучи за кафедрою дирівнянь, він віддав кафедру Іванчову Миколу Івановичу і підпрацьовував у Польщі. Тому що був такий період на початку 90-х, професор не міг вижити, не міг заплатити. 8 доларів за кафедру. Так, зарплата була. І от він працював, по-моєму, в Краківській гірничій академії. Я пригадую, що він приїхав звідти, десь ми зустрілися, він каже: «Володя, я тепер можу зайти в магазин і купити собі то, що я хочу, але не то, що була перша потреба». Можете собі уявити, які були початку 90-х років це. І він побачив, що треба засновувати КАС. Спочатку заснували спеціальність математична економіка на диференціальні рівняння, на кафедру моделювання заснували фінансову актуальну математику. Там займався Петро Петрович Доманський, тут Сергій Павлович, але я думаю, що це під впливом Сергія Павловича. Він настільки багато працював, ну це з нуля починалося, що немає ні посібників, ні подружжя, ще не настільки відкритий інтернет, так само не було. І він писав, ви подивитеся, всі такі ці невеличкі підручники, він писав, заставляв працювати всіх. І отак в 2006 році це переросло в окрему кафедру. Так факультет журналістики переїжджав на Чупринки, нам перепало це приміщення. І так заснували, потрошки заснували кафедру. Я прийшов на кафедру вже після смерті Сергія Павловича. Я був проректором, і часу на таку педагогічну діяльність майже не було, то я брав по тих рівняннях заочники і ще якийсь і спецкурс, так, щоб йшов педагогічний стаж. І може я так в якісь деталі, чи це буде публікувати, не будете. Сергій Павлович захворів, в нього були проблеми з серцем, якась рідкісна хвороба, яка притаманна тим країнам, де багато сонця, азійським чи африканським. І це дуже дивно, тому що він не був. Він так само готувався для поїздки в Африку, він вивчав англійську мову, але якось так сталося, що він не поїхав. І от були проблеми з серцем, тоді це можна було врятувати тільки пересадкою серця. Ясно, що на ті часи він категорично це неможливо було. І він пару разів був такий вже, підходив до мене, я був проректором, і він каже: «Володя, пам'ятай, що є в мене там син вчився тоді на Мехматі, в аспірантурі був». І один раз він мене покликав, ми написали посібник Головатий Кирилич Лавренюк. Він цей посібник повичитував і покликав мене і каже: «Щось я так себе кепсько почуваю». Назвав, тому він дав на рецензію цей
посібник, і в кінці я вже йду, він каже, ти знаєш, візьмися за кафедру, там всі співробітники знають, що робити, бо я не кажу, візьмися за кафедру. Це було в п'ятницю. Ну, ідея була, бо я був тоді проректором, а тут на Мехматі була така боротьба, оці кафедри матаналізу чи механіки. Вони не сприймали, ну не то, що не сприймали, були в деякій мірі проти, бо ми забирали певні години. І він каже, хтось інший не витримає тої боротьби, ти як проректор можеш десь впертися. Це було в п'ятницю, в середу ранку. Це якась конференція? Так. В середу вранці він помер, віці 62 роки. І я тоді спочатку виконував обов'язки, а потім це. Ну, насправді кафедра, коли вже я взяв за керівництво кафедру, то тут фундамент був закладений Сергієм Павловичем, Валерій Андрійович Козицький читав вже багато тих курсів, Мар'яна Олександрівна, потім підтягнулися інші. Вже фундамент був, були написані посібники. Мар'яна Олександрівна захистила дисертацію. Це для нас було дуже добре, що є доктор наук з цієї спеціальності, тому що треба було акредитацію проходити. Зараз об'єднали дві кафедри, і так виходить, що на Мехматі ми маємо магістратуру, ну тепер вже чотири, є ваша освітня. У нас на кафедрі дві магістерські програми, їх забезпечити це не так просто, тому що ми всі перекваліфіковувалися на це. І студенти йдуть, тому що, дивіться, закінчують бакалаврат, я пишу фахівець математики, а тут є ще на рівні магістра або з фінансової математики, або з математичної економіки. Це є більший вибір по спеціальності. Є проблема трошки з аспірантурою. Цей наш напрямок, він є в галузі економіка. Якщо ви берете аспіранта з галузі економіка, буде треба захищатися на тих економічних градах. На жаль, не так просто. Ми просто цього не розуміють. Це не є так просто захистити, тому що коли ви подаєте роботу, яка є математизована, яка там побудовані якісь моделі, не кожна рада економічна хоче це брати, хоче це вникати. І в нас, я як брав аспірантів, тобто беру по напрямку диференціальні рівняння. І це тому тут є певний такий з аспірантурою. На жаль, ми не підготували ні аспіранта з фінансової математики, ні аспіранта з математичної економіки по нашій кафедрі, лише от з тих міркувань. Зараз формально такого, тобто немає рад ні по фінансовій математиці, ні по... Ну, це вони всі входять, якщо говорити, під економічні, так. Ну, є там, вони, наприклад, там є фінанси, рада на економічному факультеті, є рада, наприклад, по менеджменті. Можна десь туди вплинутися, але ви собі уявити. Це просто таке питання. Наприклад, якщо це так питається, була кафедра математичного моделювання. Так. І коли тоді це математичне моделювання, це було математичне моделювання фізико-механічних процесів. Так. Але ж сучасна фінансова математика, чи математична економіка, чи економетрика – це і математичне моделювання. Бо так не виходить, що в нас зараз і заглохло і те старе математичне моделювання, і нове. Чому ви, як ви дивитесь на це? Бо насправді час приходить, і якщо його не буде, то воно зникне з часу. Так, кафедра математичного моделювання була створена під впливом Інституту прикладних проблем математики і механіки, в тій час підстригається навіть академік організував. Ви правильно сказали, що було. Моделювання було фізико-технічних різних таких процесів. Це була така математика ближче вона була навіть до механіки. І коли ми об'єднували кафедри, була кафедра математичної економіки і економетрики, і дуже дискусійне питання було, чи лишити назву математичного моделювання, чи лишити назву якусь оцю. І ми зійшлися на тій назві, що зараз є. Ця назва повторює освітні програми, які є в нас на цьому. Є математична економіка, є економетрика, є фінансова математика. І ми об'єднали разом так, як є освітні програми. Тому що якщо б була назва математичне моделювання, важче було б донести, мені здається, до абітурієнтів суть того, що тут навчають. Ми не могли навчати, ну, принаймні, наша частина кафедри не могла братися за якісь такі задачі, технічні задачі,
І так само і та частина кафедри, що є зараз у нас разом з фінансової математики, тому що там також зібрали викладачів із меданалізу кафедри, і більшості перейшли. Там єдиний, по-моєму, це Червінка Костянтин, що є механіком, можливо, МУЗ, я не знаю. Ні, вони є математиками, але освітлює МУЗ по матаналізу, він мільярдами займався, так, але вони а Червінка просто він... І тому треба було вкласти в той у зміст математичне моделювання, треба було, що ми могли вкласти тільки те, що є. Це математичну економіку, тому що вона тут закладена, вона вивчена, написана. Економетрика Мар'яна Олександрівна володіє тими всіма методами, вона тими різними базами даних. І, а там вже була опрацьована фінансова математика, актуальна. Це колись. Можливо, навіть це більша ідея була Ярослава Григоровича Притули, я правда, я був проректор, як її обґрунтовував на ректоратах, що таке актуарна математика, чому вона потрібна. Виникало питання, коли пішов такий бурхливий розвиток банків, фінансових інституцій, треба було якісь ризики рахувати, треба було комусь це прогнозувати. Бо, чесно кажучи, банк, ну що, ну, сидить оператор, але якісь є проблеми. Я, до речі, вже згадав за банк. Колись в мене була знайома Приватбанку, вона віддала випускниця моєї фізичного факультету, вона віддала кадрами. Весь час мені дзвонила, дайте нам випускників. Я кажу, ну знову лишилися кращих, порозбирали ще з третього курсу, лишилися такі студенти, давайте нам якусь звідти на кілька прискаку, давайте нам цього випускника. Я кажу, ну чому суть? Вона каже, дивіться, якщо у нас є випускник якоїсь іншої спеціальності, я не хочу називати, і каже, ми раз в місяць чи раз в якийсь період міняємо там якісь коди захист інформації. І каже, якщо, наприклад, в строю сидить той найгірший випускник Мехмату, наш оператор позвонив, він сам це поправив. Але якщо сидить випускник іншого факультету, то наш оператор мусить їхати туди і поправити йому там пару цих. Тобто перевага Мехмату, це така школа. Це кваліфікація. Так, кваліфікація. Тобто ви проходите, то здається ніби, ну мучить нас з рівняннями математичної фізики, воно вкладається, і потім той згусток залишається, ви справитеся з будь-якою річчю, з будь-яким викликами, які є в житті. Я вам навів приклад, я був проректором, зараз стикається з такими речами, що тільки математик може вийти, в якось знайти якусь логіку, пояснити, чому. Ні, просто математик розуміє логіку. Так. Бо інколи я не хочу ображати, знаєте, там не математиків, але інколи їхня логіка, вона мені нагадує ту логіку, з якою жартували великі математики світу, які називали це жіночою логікою. Я пам'ятаю одну величезну, це не є образа для жінок, але це є 70-ті, 80-ті роки, коли, ну як, математики, як і фізики, вони любили дуже жартувати, так? Ну і фізики, наприклад, казали, що жіноча логіка – це логіка, яка не підвласна жодній логіці, а математики, оскільки там жінки були, я не пам'ятаю, кого це, по-моєму, дружина Новікова, філософського лауреата, значить, вона запропонувала аксіоматику жіночої логіки. Значить, вона складалася з одної аксіоми. Якщо з П випливає Q, і Q приємно, тоді П. Значить, ну і чесно кажучи, і я не хочу щось там когось ображати, але насправді настільки рівень низький логічних умовиводів, так, буває, що та аксіоматика, таке враження, що там вона працює. Тобто я роблю те, що мені приємно. Ну, не знаю, чи годитися з тим, чи ні, що та підтримують, що, напевно, не треба. Ви дивіться, колись, як я вчився на Мехматі, наприклад, на 150 випускників, у нас навіть третини не було дівчат, тепер навпаки, тепер навіть третини нема хлопців. І маєте приклади з тої ж В'язовської, другої, що та інші речі, інші можна назвати прізвище, що жінкам підвласне, наприклад, в мене з 9 моїх захищених аспірантів, тільки ну, 6. Абсолютно погоджуюсь. У мене лише 40% чоловічої статі захищено. З 9 троє хлопців. І ще я вам скажу, я не знаю. Дівчата більш працьовиті, дівчата старанні. До речі,
До речі, при вступі в університет тести здають краще дівчата. Можливо, тому що тести така, ну, там треба працювати, дівчата більш працювати. Знаєте, справа в тому, що не кожен чоловік може з тим погодитись, а коли я про це почув від біологів, інтелект дитині йде від матері, від батька йде краса. Це з точки зору. Це доведена теорія? Це генетично.